Японська поліція з'ясувала мотиви нападника, що напередодні спалив найвідомішу аніме-студію. 41-річний зловмисник заявив, помстився, бо мультиплікатори вкрали ідею його твору. Напередодні чоловік зайшов до офісу Kyoto Animation, облив усе бензином і підпалив. Загинули 33 людини, ще 28 зазнали опіків. Постраждав і сам палій. Ця трагедія стала наймасовішим вбивством у Японії за останні два десятиліття. Kyoto Animation насправді дуже дбає про своїх фанів. Я просто не розумію, чому працівникам студії випало пережити це. Такого не можна вибачити. Неможливо повірити. Я впевнена, ще за мить до трагедії люди насолоджувалися своєю роботою. Висловлюю щире співчуття рідним загиблих та всім, кого торкнулося це лихо.